Вистава «Голгофа» – це історія життя Йосифа Сліпого крізь призму діяльності Української церкви після Другої світової війни, розповідає директор Тернопільського академічного драмтеатру Борис Репка. Каже, прем'єру з нагоди 130-річчя патріарха планували ще до початку повномасштабної війни. Репетиції тривали місяць. Планували закриття сезону війна. Також дуже складно було. Ми думали, як це не встигнути, все таке зробити, але випало нам місяць часу, ми не встигали. І тобто, і зараз все-таки оці дати нас до цього стимулюють, що ця вистава буде 18 березня. Жанр вистави – містерія непокори в драматургічній версії та режисурі народного артиста України Олега Мосійчука. Тут і чіткі паралелі із сучасністю, розповідає Олег Мосійчук. Він є автором п'єси про Йосифа Сліпого. Для її написання, каже, використав матеріали судових справ церковного сподвижника. Патріарх Йосип 18 років відбував покарання в радянських таборах. Так, система, ця жахлива система, яку нам сьогодні, вони сьогодні знову приходять. Коли в будь-якому прошарку суспільства це була така машина, яка ламала все. Йосиф Сліпий – український духовний провідник другої половини ХХ століття. Він розбудовував українську церкву та державність, розповідає єпископ-помічник Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви Теодор Мартинюк. Це був голос мовчазної церкви, адже не існувало ні одного греко-католицького храму. Просто церква була заборонена. В культурному вимірі важко знайти когось, хто зробив для української культури стільки, скільки зробив патріарх Йосиф. Це є вперше в історії створена п'єса саме в Тернополі. Гратиме роль патріарха Йосифа заслужений артист України Олександр Папуша. Це не те слово важко, щоб, як кажуть, зіграти так чи зобразити цю людину. Для нас це є теж прикладом непохитної віри, перебуваючи в тих умовах війни, які ми зараз з вами є. Священичий одяг і церковні речі для вистави надала Тернопільсько-Зборівська архієпархія Української греко-католицької церкви. До постановки долучилися й представники фундації «Справа патріарха Йосифа», каже голова фундації Ганна Зварич. Велика дяка Богові і всім вам, артистам театру, за те, що зробили цю виставу. Сценографію та костюми для вистави підготував заслужений художник України Григорій Лоїк, музичний супровід Олега Мосійчука та Сергія Чекалова. А за пластику у виставі відповідає Дмитро Татарінов. Лілія Лобур, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.